Хочеться почувають трошки, бо вчора концерт. Да, прямо. А тепер прямо. А ну, тут буде лутик. Ми ж до театру Гоголя, так ми так пробуємо. Ну що, депутати, не мед? Ні. Зовсім не мед. І починаєш розуміти взагалі, з чим стикаються люди кожного дня. Таке випробування. Це на шарі. Це у нас таке як урна. Ні, це не рітер, це був рекламний щит. Рекламний щит, так? Ну ладно, не на... у нас капіталіст потрібен. Це у мене затримав рішення. Він там бачив хлопчик, не зовсім лежать. І в мене така є мрія, ну йому 4 роки, ну то нормальна решітка, а нічого, може просто, якщо на неї наступити кости, треба її обходити. Пройшли ми між люком і решіткою, пам'ятаю. І там хтось решітка. Колоток. Якби ви були відкриті, а чи ви не по тротуару по дорозі? Ваня. А тут же бродів. А ну, не людей по дорозі, так чіка, що ви скоро виступили. На Ютубі, без проблем. А як це? І знайти там двері. Тут самий наш. А, це вже ось театр, так? Так. Шукайте сходи. Ну як? А тут ремонтні роботи. Нічого, нічого. Ой, а можна це запечатлять мені на фотографію? Ну такий кадр був. Ну что, как работаете, депутат? Впечатление? Ну, как сказать, назвать работу и то, что сейчас происходит, это важко сказать. Это просто, чтобы понять, с чем люди стыкаются каждого дня, это как бы выпробовывание. Щоб сразу... Бо, ну, я мог только догадываться, да, как оно. А сейчас на якісь там 15-20 хвилин, зав'язавши очі темною пов'язкою, безпосередньо сприймаєш, що воно і як. І розумієш, що дуже важко цим людям кожен день ходити на роботу, ходити в якийсь продуктовий магазин. Ми пройшли від центру до театру Гоголя. То, скажу вам відверто, перехід з Латоміста, я такий, він мені здався метрів 500. То ми так потроху йшли. Ну, якось так. Які дії збираєтесь прилагати? Ви тепер поняли, як це? Давайте, з цим треба щось робити. Будемо більше співпрацювати, так. Я от йшов, спілкувалися ми з Мариною на останній, коли ми підійшли до того ж самого театру Гоголя, то була, так сказати, слушна пропозиція. Я думаю, це можна зробити звуковий маячок, де вхід. Ну як людині зорієнтуватися, де він, що він? Це я знаю цю місцевість, ну, і то я йду як... Насторожено. Так? Я маю І то не виходить орієнтуватися так, як я. Я думав, що хоча буду, я ж представляю собі, але коли ти зходиш зі свого міста, де ти зав'язав очі, ти вже
втрачаєш якісь орієнтири. Ну, якщо... Знаєте, я вам хочу сказати, от це вам ще так не, ну, не сильно... Не самий складний маршрут доволі. Ні, ну не то, що не складний маршрут, то, що я з боку так, йшов, так, вам було легше. Погоджуюсь. А якщо вас зараз пустить самому, ви до того, от туди, де ми прийшли, от до того місця, ну до обіду точно будете йти. Люди наші, котрі мешкають в місті Полтава, щоб допомагали. Якщо вони бачать так людей з обмеженими можливостями, щоб вони допомагали їм перевезти там через дорогу, провести магазин, підказати, де що. Може, якщо в одному напрямку провести цю людину, щоб вона трошки, ну, ну це моя думка, Іван. Що ви з цього приводу скажете? Я з вами погоджуюсь. Я вам хочу сказати так, що я багатько жив в яких городах, я сам з Одеської області, от, з міста Ізмаїл. І там, коли, ну от, тут я ще таких людей не зустрічав. Тут, якщо бачать, що йде людина, то саме вони візьмуть за руку, проведуть, обведуть, куди треба, заведуть все. Це, значить, цього вони допомагають. Да. Більше люди, ніж, да, виходить? Так, так, так. А от є такі, от я хожу от тут на Фурманова є магазин, це Зарьовський, там, де аптека. От. Є люди, попадаються, що вона стоїть до мене спиною, я її не бачу. Ще й вражається, так? Я на неї натикаюсь там, на те саме. Вона поворачується, мені каже, ти куди сука лізе. Це... І все. На жаль, таке присутнє. Я спокійно кажу, вибачте, я не бачу, мені треба до магазину.